Є знижки представляють! Незламні знижки на псилобальзам-гель. 15% в аптеках подорожних вам та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл – сила печінки, токсини без сил. Квас. Цей продукт, який знайомий нам з дитинства. Його виготовляли ще в давній Київській Русі більше 1000 років тому. Але навіть професія була така – квасник. І ось ці квасники були дуже поважними людьми. Наші сучасні українці теж люблять квас. Ось докази. Ну, квас – це дуже освіжаючий напій, тому що навіть якщо вибирати між водою, купити 0,5 води, та квас. Квас навіть дешевше, але набагато смачніше. Дуже смачно. Дуже. Ну, взагалі не люблю. Ну, просто не подобається. Чоловік у мене любить дуже квас. Я люблю квас, я ще й воював, я був ще вояка, був в Бахмуті. На передовій. Отже, квас або сирівець – це традиційний слов'янський напій. І він отриманий способом натурального бродіння. Квас виготовляли переважно з житнього борошна і солоду. І знайте, дорогі наші глядачі, що у будь-якому виді квасу справжнього натурального бродіння є маленький відсоточок алкоголю, не більше, ніж 1,2%. На нашій землі готують квас, ну, щонайменше вже 1000 років, як я вже говорив. Але зараз промисловість зробила такий величезний крок вперед, що кваси не треба робити в бочках, не треба робити в банках, хоча ми про це поговоримо далі, а квас виготовляють на підприємствах. На що треба звертати увагу в першу чергу? Ну, у житнього квасу велика піна і багато бульбашок. Він відмінно підтримує спрагу, водно-сольовий баланс, він знижує спрагу і підтримує водно-сольовий баланс. Живий квас має термін придатності невеличкий, максимум це 1 тиждень. Ну, а так званий неживий квас, тобто це теж нормальний квас, але він має термін придатності, ну, десь до півроку навіть. І це досягається, по-перше, за рахунок дуже герметичної упаковки і за рахунок того, що до квасу додають спеціальні інгредієнти, ну, наприклад, найбезпечніше це аскорбінова кислота, яка подовжує термін придатності цього продукту. А от наша експертка з природньої кухні Оксана Барабаш радить інколи самостійно готувати вдома житню закваску. Для цього береться солод, хліб, воду, точніше беремо житнє борошно, воду і замішуємо закваску протягом кількох днів. Ось наша адміністратор Іра вже зробила солод, цукор, вода, замішала цю закваску лише вчора, але їй треба стояти ще кілька днів. А от рецепт житньої закваски від Оксани Барабаш. То з цільного жита я роблю борошно і додаю воду. Розвожу його один до одного, і воно стоїть в мене 3-4 доби, і так виходить закваска. Потім я її або кожен день підкормлюю, або ставлю в холодильник. Але її можна випікати хліб, млинці і робити кваси. Ну от уявімо, що у нас ця закваска вже готова. Я вам зараз покажу схему, як можна вдома зробити, знову ж таки, за Оксаниним рецептом, квас із дикоросів. Ви можете брати свіже листя, а можете брати сушене листя. Беремо трішечки закваски, додаємо сюди меду, кілька ложок меду, додаємо дубове листя або кору, додаємо сушене або свіже листя липи, додаємо зерно кропу, кріп сушений, конюшина, дуб. І заливаємо джерельною водою кімнатної температури. Залишаємо все це диво на кілька днів при кімнатній температурі. Час від часу помішуємо. І
через 3-4 дні ви будете мати чудовий напій. Ось така історія з квасом. Клас. Я скажу, знаєш, що, Костю, коли крупним планом побачив, що це майбутній клас, він же збродить. Мабуть, це найкорисніший варіант. Ще й лікувати буде. У мене в дитинстві на підвіконні у бабусі завжди стояв квас оцей чайний гриб. А, ну воно в мене теж стояв. Такий. Вони казали, сірівець дідусі бабуся. Так що це називалося у нас сірівець. Да. А пахне? Це ж, Боже, квас, який і життєдайним, от в прямому Боже, сенсі. У мене мама такий квас робила, а ще зараз, і робить. Уже на закінчення нашої такої невеличкої розмови, я вам розкажу анекдот, який вичитав у книжці Євгенії Кузніцової «Мова меч». Це як русифікували мови народів СРСР колишніх під час цієї радянщини. Так от, грузинських Грузія, 30-ті роки, мало було вчителів російської мови, і вчитель каже дітям: «Діти, запам'ятайте, там російською написано, запомніть, это нельзя понять, это надо только запомнить. Слово «от вас» пишеться отдельно, а слово «квас» пишеться вместе». Цього не можна пояснити. Все, друзі, наступного разу розкажу про тушкованку. І анекдот про тушкованку. Добре? Ой, багато. Спасибі, з нас поживай, Костя Грубич.